Дозвольте, du bist in Rolle von Сьогодні ти, Себастьян, у нас будеш в ролі Хайнріха Хаккеля. Добре, хай буде так. В будь-якому разі я радий вас вітати тут, в Оберхафен-кантіна. Ми готуємо чудову страву, яка називається Рунстюк-варм. І у нас є залишки запеченого м'яса. Залишки соусу, солоний огірок, дві булочки і овочі. Все. Більше нам нічого не треба. Ми почнемо, як в класичному романі. Все це було в понеділок, так? Правильно? Абсолютно правильно. Запечене м'ясо, як правило, готувалося в неділю. І до понеділка залишалося рештки цього м'яса. Залишалося в печі. Вони стояли на дуже низькій температурі. В понеділок вони набували ось такого вигляду. В приготуванні цього чудового шматка м'яса, як ви бачите, із шкірою, немає нічого особливого. Трохи солі, трохи перцю, трохи лаврового листа – і в печі на невисокій температурі. Отже, перед нами залишки запеченого м'яса. So sieht er dann aus. Ist noch ganz leicht rosa. Ага. Ось такого кольору за класикою м'ясо має бути. Трохи розуватим і м'якеньким. О, дуже смачно. Сама свіжість. Schneiden wir ein Brötchen auf. Отже, що зробив Хайнріх Хаккель? Він розрізав булочку навпіл. So, dann kommt der Schweinebraten rein. Він поклав всередину два шматочки нормального запеченого м'яса. Und dann legen wir einfach so eine Gurkenspalte noch an. За класикою, огірок не закладається всередину. Чому? Тому що не всі гості люблять, коли всередині лежить солоний огірок. So, und die ist dann, wird natürlich noch der знов таки залишки соусу. Mal klein, geben ein kleines bisschen einfach so drüber. Ось це майже оригінал тієї страви, яка була приготовлена в 1856 році на розі Ріпербану. Називається Рундштюк варм. Jetzt kann ich machen. Bitte schön. Ja. Тепер я спробую це приготувати. Отже, беремо булочку. Ось ця булочка, до речі, називається Рундштюк. Sehr gut. Nicht zu dick? Ja, ein bisschen, aber wir haben ja Hunger, ne? Hunger, ja. Трохи товстувато, але ми сьогодні голодні. Так, один шматочок, другий шматочок. Згори другу частину булочки. Kann man so machen. Kann man so machen. Ja. Das ist für den Service einfacher, Inhalt an den Gast zu liefern. Щоб подавати гостям, це навіть краще, не розвалиться. Огірочок з боку і на булочку, щоб вона набралася цього соусу і була дуже м'якою і ароматною. Perfekt. Згори трохи петрушечки. Рундштюк вам gleich. Ну так що, гамбургер і рундштюк, вони родичі чи все-таки не дуже? Ну, це питання для довгої дискусії. Я б сказав, у гамбургера був дідусь рундштюк. Правда, ось цей рундштюк варм нагадує гамбургер. Точніше, якщо сказати правильно, гамбургер нагадує рундштюк варм, тому що рундштюк варм приблизно на 50 років старший. Не так просто його їсти, але булочка вже з соусом. Ja, der Geschmack. Das freut mich. Дуже смачно. Одне можу сказати точно. Ось цей Рундштюк варм, він від гамбургера значно смачніший. Vielen Dank, Sebastian. Sehr, sehr gerne. Nochmals. Vielen Dank. Danke sehr.